Переселенці поважного віку у Кропивницькому волонтери допомагають самотнім людям, які через повномасштабне вторгнення Росії були вимушені залишити свої домівки. Їм за 80 та навіть 90, і про них немає кому подбати. Переселенці нині живуть у соціальних гуртожитках Кропивницького, і ними опікуються волонтери. Про їхнє життя далі в сюжеті. Почастували, а я вас пригощаю, так що зараз розріжемо, сядете та відпочинете 5-10 хвилин, а тоді поїдете. Пані Валентині, за 2 місяці виповниться 91 рік. Вона зі Слов'янська через російську агресію залишила там двокімнатну квартиру, улюблений сад і всі свої речі. Тепер на схилі літ її прихистком став соціальний гуртожиток Кропивницького. Я нічого не брала, все вдома ставила. Я нічого не брала, все вдома залишила. Хочу повернутися, звичайно. Ми вже втомилися, не знаємо, що там удома, як, чого. Але в той же час я дуже боялася, коли там громити почали, і удари, і я прокидалася, і не спала. Мені було важко. Усе життя пані Валентина пропрацювала вчителькою фізики і математики. Її чоловік помер, а донька за кордоном. Тут, у Кропивницькому, волонтери допомогли пані Валентині зробити операцію з видалення катаракти. Тепер вона допомагає робити уроки школярам з гуртожитку. У мене там були з 5-го класу, онлайн, а онлайн – це дистанційно, і їм доводилося допомагати. Хоч і тиск у мене ввечері, потім мені змінили ліки, а то ввечері 170. Все одно я йду і працюю з ними. Діткам допомагала із задоволенням. Допомагають волонтери переселенцям одягом та харчами, а ще пригощають підопічних бабусь чаєм, солодощами та жартами. Насправді це тяжко наблюдати, тому що ти молодий, ти якби ще прорвешся, там виживеш, але для них це як випробування дуже. Волонтери також планують допомогти з операцією, аби покращити зір ще одній підопічній – переселенці із Сєвєродонецька. Пані Валентині, їй 84. Жінка усе життя пропрацювала інженером. Її чоловік та донька померли. У мене нікого з рідних немає в Україні. Я не збиралася їхати з Сєвєродонецька. Їхати було нікуди. Нікого ніде немає. Куди я їхатиму? Але потім, коли почали стріляти дуже близько. 4 снаряди поряд з будинком вибухнули. 2 снаряди потрапили в будинок. І вже було неможливо. У Сєвєродонецьку у жінки була 3-кімнатна квартира. А нині місце у соцгуртожитку. Мрія, я хочу, щоб скоріше закінчилась війна. Тому що все настільки неочікувано. І оказатись у такому віці, без квартири, без нічого. Ми вибігли за одною сумочкою, але я туди не поїду, поки там немає України. З вірою в перемогу з Кропивницького. Олена Бринза, Володимир Чернишов. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.